Цьогоріч пішохідного центру в Одесі більше не буде. Відповідне рішення ухвалили в міському департаменті транспорту. Його причиною назвали погіршення погодних умов. Тому тепер автомобілі зможуть вільно пересуватися вулицями, які раніше були перекриті. Йдеться про Катерининську, Пушкінську, Рішельєвську та Ланжеронівську. Відомо, що пішохідного центру Одеси не буде щонайменше до 4 березня. Нагадаю, що цей проєкт проіснував півроку. Вперше центр став недоступним для транспорту 6 червня. Таким чином в Одесі з'явилася найбільша в Україні пішохідна зона.